У мене той стрім якогось фіга. В смислі виключився. І я тепер зайшла просто. Бо тут є, і оце типа перерив, трансляція. Іменно якийсь може йти, але не йде. А, все, вже помінялось. Просто я зайшла і дивлюся, як то. Я думала, я зроблю стрім огромний. Коротше, заходжу назад і походу у мене і нет, чи що, не знаю. Но із-за того у мене якось більше стрімів виходить, чим треба. Був 99 ночей не підемо, бо, як бачу, ми з 99 ночей взагалі не дружимо. Тут підемо в Murder Mystery 2. Просто. Ну, мені інтересно приходить назвами. Дуже інтересно. Проходжу паркур, там і 99 ночей паркур. Іменно граю в Roblox, це ще нормальна назва. Тепер просто Roblox назва. Вот. Ну, коротше. Просто торгуємося. Кстати. Торгуємося. Пліз. Не хочеш, не хочеш. Понятно. Так. У мене чогось завжди зчезає отут це. Коли заходжу з кимось в опні чи ще щось. Ладно. Коротше, не буду грати цю гру, бо це якось скучно для мене. Но воно саме мене прикидує. Ну, коротше, зараз підемо шукати якусь гру інтересну. Можемо це по приколу. Brookhaven. Далі. Піцерія. Це щось не так. Brookhaven. І більше ніхто не грає. Жаль. Немає вибору. Бо я серйозно не знаю, що мені пограти, бо немає вибору, що мені пограти. А котик, мишка була. Так, щось є. О, 83. Сьогодні 6 число, да. Тоді на 7 теж прийде щось. Так. Дивимося, що можна Ну, слухайте. Ні. Не думаю. Так. Ну, можемо... Ні. Зараз пошукаю, що. Можемо це поіграти, кстати. Мертві речі. Так. Доки загрузиться, я вийду на пару минут. Яка красотка я. Коротше, загрузиться, я вийду на пару минут, а потім зайду. Не заважай. Ну, коротше, ресепшниця, бо в мене волоси не появляються. Тут не можу ресепшнутися. Так, коротше, вийду і зараз зайду знову, но іменно, надіюсь, не буде таке, що мертвий рейці не хоче запускати, що це не так. Ладно, зараз зайду в будь-яку гру. Хоч давай. Єву. Так. Зайду, поки загрузиться, я збігаю в одне місто.
Ну, коротше, я вернулася. Вот. Вот так вернулася. Так. Так, куплено менто. Це. І це саме останнє. Думаю, норм. А це потім можна вибирати, буде стільки. Угу. Я просто чуть-чуть забула. Я ще не почну ігру собі, бо я хочу поїсти. То, що я тебе чистю. Іменно. Кстати, в мене мала бути школа. Ну, іменно, я вмовила батьків, що іменно не йшла в школу вот так. А, сюди. О, ця карта. Конечно, не любимая, но ладно. Чого не йде? Це не косо. Є. Так, хтось. Що за мною гониться? Ух. Я так розумію, я довго буду тут. Я сама то я пішла нафіг. Гра закінчилась. А норм. 5, походу.
Мені нова карта. Вот. На цій карті я ще не була. Бо я недавно почала грати. І wait. І зато багато щось можу не знати. Поіграємо ще чи ні? Напевно, я вийду, бо мені не дуже ця гра не подобається. Ну нет. Брукхевен, 99 ночів. А що мені поіграти? Я цього не знаю. Я це не знаю, що мені пограти. По правді. По правді, я не знаю, що мені поіграти. Так. Ну, давайте зайдемо, попробуємо. Не оригінальну ключу. Я з телефона граю з того. Оригінальна ігра називається. Так стоять, поки я знайду. Та я не просто, що я не тепер. Ладно, пусти такі. Скільки я раз це можу купити? Ладно, по приколу тут все. Дякую. Нет, дякую. А, тут дві такі дівки. Просто дві одинакові людини. Персонажі, людини, коротше. Хто не був, вони одинакові. Ого. Я взагалі за це голосую. Да.
Так, коротше, мені просто дзвонили за того Я ніхто! Да блін! Я хочу всіх перевірити! Це моя би подруга говорила. Крису! Іде стрім не дуже довго, звісно. Звісно, якщо б тоді я не... Я не хочу цей грати. Я не хочу. Яйко давай. Є з кимось? Він там. А я людина нафіг. Тоді капут зразу. Я не вмію за... Давай. Давай Яриком я буду, я не можу за людину. Пожалуйста. Аккуратно. Ну, ну, надеюсь, хотя бы она аккуратно. Пожалуйста. Нет. Ладно, з ним краще поїду. Я чуть боюсь, що він мене розіб'є. Так, коротше. Не. Не. То невозможно. Тільки друзям цю ігру советую. Слухайте. Є нормальні люди. Я маю просто чекати людей, да? А, хорошо. Понятно? Так, все що. Де я потрапляю? Першу версію ігру цю.
походу. А, це просто геловінська те же саме. Нет. Ну, пас. Так. Коротше. Паркур для... Це. Паркур для двоїх чи що? Давай. Молодець. Давай. Спасибо. Чи я? Як краще? Нічого. Лестниця. Ніч. Піу. Ой, ой. Так. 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 Спасибо. Ну давай. Зелену пускай. Зелене. Зелене. Ладно, вона сама справиться без моїх. Ну, про. Оп, оп. Напиши щось. Стань на синє. Коротше, я на жовте.
Настой. Коротше, поки вона проходить, ми стоїмо. Прекрасно. Ну давай. Я на сині. Добре, я на зелений. Синя. Включаєш? Хорошо, як? А, ні. Ой, я чуть не упала, девка. Так, я ухо стою. Там потім слідуюче червоне. Стану на червоне, потім от. Синє. А, бля. Ні-ні. Тут червоне. Тут стану, а вона потім пройде. Чотири людей називається. Надо туди. Коротше, читати треба тільки. Читати, коли воля правді.
Все норм. Давай. Спасибо. Не-не-не. Вот там надо запрыгнути. Вот давайте. А, изначально нам туда надо. Вот. Давай. Оп, оп. Дякую. А мені як забратися? О. Ти проходити. Згодна зі мною? Давай. А, ти ні. Окей, йдемо. Давай. Так, стоять червона. Вот он. Да, дальше жовте. Дальше зелене. Жовте, потім червоне. А, ні, не червоне. Ми з нею команда. Так, слухай, я їй не до... Я говорю, я їй не довіряю. Оля, ні. Ні. Я краще допоможу їй, чим тобі. Якщо щось я тримаю. Слухай, як я маю пройти? Добре, йдемо далі. Ну, давай. Так, стоять. Давай. О, спасибо. Я тебе це потримаю. Давай. О, включаю. Бас! Нет пушки.
так не дала пушку. Чим я маю в нього стріляти? Не, ти пушка. Нам треба було дати пушки. Нам пушку ніфіга не дали. Де пушка, в мене запитання? Так, коротше, у мене немає пушки, я не знаю. Як стріляти. У мене посередині нету пушки, і плюс мені зробили. А як мені постріляти у нього? Так, коротше, я просто вийду, бо пушки в мене нету. Так. Так. Коротше, не знаю, що. Ні, не знаю, в яку ігру піти. А давайте ногті робити. Так. Закрой. Форма ногтейця. Так, пускай буде. Як мої волоси. Такі ж гарні. Ну ні, геловінське не підійде. Думаю, гарно буде дивитися це. Ой, звісно, зірки. На, яка красота. Слухай, у мене один раз хтось украв це. Нам треба сцену. Фу-фу-фу. Коротше, я перша виходжу. Ну не я перша, я третя. Ну, я критик, я так вижу. Так. А я так критик, я так вижу. Ладно, я не хочу це фигнёй заниматься. Я критик, я так вижу. Так. Оце стока. Ігранки. Ні, я не одна. З ким я? Ідем.
И как я маю пройти без кота? Утекай, давай. Очень момент. Так. Не знаю, це мій любимий. Зіваюха просто. Слухай. Це. Бо ти противний. Нападають на кошик. Хопля. І хопля. І хопля. Я теж тут пройду. А. Я хотів там пішти. Там пройти тепер кошечка. Еще на чуть-чуть тут мало уровней. Да. Давай, давай я с тобой посижу, братан, кат. Да мій кат, блін. Ти тут... Що робив? Як упав ти взагалі? Котеночек мой. Жопа ти моя. Тут главное упасть, пожалуйста. Я просто... Ты, главное, тут не упасть, пожалуйста.
А він упаде зараз. Чи вона? Виконче, коротше. У мене скоро скін новий буде. Я говорю, я задонатила цю ігру ще. Надоело. Нет, я не буду ще раз то проходити з нею. Я не буду цього викончую. В буквальному смислі і переносному. Не буду. Ніколи. Коротше, я йду сюди робити скін якийсь. Просто йду робити скін. Ну, чи купувати його. Коротше. Зараз буде видно. Так, просто тут я робила такий скінчик. Збережу просто. Обираємо всі аксесуари, будемо робити скін, які мені понравиться. Ну, ні. Я для своєї ЛПшки роблю скін, який їй, можливо, понравиться. Який шанс, що їй щось понравиться? Ніякий. Вот. Так, коротше. Лицо вот це. Запускай був. Ні. Оце думаю, що їй понравиться. Ні, волоси. Першу. Ну, волоси то не будуть донаторські, думаю. Думаю тільки, що не будуть. А насправді будуть. Так. Ні, не будуть донаторські. Їй подобаються ці волоси, я 100% знаю. Вот. Одежда. Одежду я ні хрена не знаю, яка їй може понравитись. Пускай буде це коп. Коротше, не все. Це вроді штани, мені надо кофти. Коротше. Так. О, це пускай буде. Типа якийсь аероганж. Коротше. Ну, слухай, підходить. Вставляємо. Ні. Не дуже. Не дуже підходить. Дить. Так. Нет. Нет. Короче. Сейчас зробимо скин для ЛПшки. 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 ЛПшка, ЛПшка, ЛПшка. Я ЛПшки. Короче, я серйозно не знаю, яким що вибрати. По факт, що їй не понравиться 100%. А факт, що їй понравиться -1. 0,001. Давай ще щось. О. Норм. Норм. Гарний. Ну просто. Красотку. Так. Короче. Я маню последними планы встречу у друга. Только я всегда могу, как-то можно привезу. Я был главный тренер, если буду настроение.
Только тебе не жалко, я горячая фиалка. Я маню последними планы встречу у других. Только я всегда могу, когда нужно проверну. Я бы как будто главный тренер, если буду настроение. Только тебе не жалко, я горячая фиалка. О, так тебя. Будто главный тренер, если буду настроєння. Правда, ми з ЛПшкою робили оцей скін. Оце, що у нас однакове. Воно стоїть якраз стільки, що я можу тепер купити, но я потім не знаю, вийдемо і потім якось куплю. Чи щось змінимо, но я не знаю. Я как-то тренер, если буду настроен. Буде це скін. Чи я зроблю чуть-чуть іменно дівчачий. Как будто полный тренер, если настроение, только тебе не жалко. Я горячая огня, как волосы. Фрей волосы. Коротше, хочу доробити одне, що світле. Так, оце убираємо. Ну, я так думаю, що я уберу. Так. Одежда. Що ще тут є? Одежда. Не фрей. Розбираємо, бо одежду я палець не зможу купити. Ніби щось світле. Реально. Давай поміняємо. Просто такий звук був, як уже прийшла мої родителі в печки. Вот так. Ну, мені нравится, кстати, одяг. Так. Давай еще штаны, мне так нравится. Так. Так, зараз зроблю цей скін і буду закінчувати стрім. Скін-стрім. Вот так. Вот, да, це підходить. Підходить, я как будто главный тренер, если буду настроен. Я горячая фиалка. Напишу. Ладно, скільки стоїть? Я можу сама подивитися, чесне слово. Так. Зараз гляну. Цей скін стоїть 5.
пам'ятаю, що суму сподобається з ким, бо я хочу з нею однаково співати. От, мені цей скін дуже нравиться. Ну, колір. Ну, коротше, я все одно лицо. Почекай, якщо це теж 80 мінус 100, то так, почекай. Мені глянути на